Миром, дорога церква. Я думаю, ми ще раз кажемо слава Богу за наших гостей. Напевно, вони сьогодні дещо змінили трішечки наше розуміння групи прославлення в церкві. Слава Богу за вас, нехай Бог вас благословить, ваше служіння, вашу працю. Ми будемо продовжувати роздумувати над Словом Божим. І дозвольте мені розпочати з запитання. Запитання, яке дамо кожному собі, тихенько, в серці, але дамо чесно, відверто. Чи намагалися ви коли-небудь так свідомо копіювати когось? Деколи ми це робимо несвідомо, ми повторюємо щось за кимось, тому що з часом стикаємося багато з різними людьми, з особистостями, щось переймаємо, але от свідомо доводилося нам копіювати когось, наслідувати когось. Російською є хороше слово «подражати». Я думаю, що найкращим прикладом в цьому є діти, правда? Вони це роблять безпосередньо, вони це роблять дуже так відкрито, щиро. І діти, вони, як правило, зазвичай вони копіюють своїх батьків. Дочки копіюють матерів, сини копіюють батьків. Я вже говорив про те, що коли моїй старшій дочці десь приблизно 2 роки виповнилось, я дуже почав контролювати себе в різних таких, знаєте, нештатних ситуаціях на дорозі, за кермом. Тому що я зрозумів, що ззаді є дублер, який миттєво повторить все, що я зробив чи сказав. Підлітки, для них це, напевно, одна з таких, знаєте, найбільш гострих їхніх аспектів життя, тому що це вік, коли вони собі шукають абсолют, вони собі шукають героя, вони собі шукають приклад для наслідування. На жаль, не завжди це батьки. На жаль. Але от в цьому віці це дуже виражено і спостерігається, як підлітки в своєму віці, коли вони формуються, вони завжди намагаються знайти когось, кому вони хочуть наслідувати. Коли стаємо вже ми дорослі, то ми дорослі, ви знаєте, ми дещо навчилися трошки хитрувати. Ми вже помудріли, ми пристосувалися, і ми знаємо, що є ситуація, коли можна в різні ситуації по-різному себе повести, в різні ситуації десь по-різному відреагувати, в різних ситуаціях пристати в різному образі. Те, що робимо ми, дорослі, вже без тої дитячої безпосередності такої, загально прийнято це називати лицемірством. Я сьогодні хочу роздумувати разом з вами саме про цю тему, саме про лицемірство. Можливо, це не сама приємна тема, можливо, це не найкраща тема, про яку можна говорити в неділю зранку на служінні. Але про лицемірство дуже багато говориться в Біблії. Ісус Христос надзвичайно багато говорив про лицемірство. І це, напевно, для нас є сигналом до того, щоб в цю тему вникнути більше. Коли ми чуємо слово лицемір, хто найперше нам приходить на пам'ять? Сміливіше. Фарисеї, ви правильно говорите. Коли ми чуємо слово лицемір, напевно, найперша асоціація, яка виникає в нас, це фарисеї. Тому що Христос, я не знаю, скільки разів, но десятки разів звертався до них і прямо їх називав лицемірами. А що таке лицемірство? От коли ми думаємо про лицемірство, що воно таке? Ми знаємо, що це щось нехороше, це щось погане, це недобра якість, це щось нещире. Але що воно таке? Лицемірство. Коли говоримо одне, а робимо інше. Це лицемірство, так. Що ще ми, як ще ми можемо охарактеризувати лицемірство? В новому заповіті слово лицемірство, грецьке слово гіпокрасіс, це класичне грецьке слово, яке використовувалося в театральній мові. Це було театральне слово. І буквально це слово означає грати або робити вигляд. Слово лицемір, воно буквально перекладається, воно буквально означає актор. Греки, вони завжди були такими собі філософами, правда? І вони десь і на життя так дивилися, що, напевно, життя – це театр, а ми в ньому лицеміри, актори. Лицемір Тарас, Іван, Петро, Марія,
Ми маємо загально прийняти розуміння того, що лицемірство – це є погана якість. Але давайте сьогодні подивимося в Слово Боже і подивимося, як Бог, як Христос, як Слово Боже характеризує лицемірство. Тому що Слово Боже дає одну дуже цікаву якість, характеристику визначення оцього терміну, яке, розуміючи, дозволить нам, допоможе нам уникати такого прояву, як лицемірство. Я пропоную разом прочитати текст, який записаний в Євангелії від Матвія в 16 розділі, з 5-го вірша. Євангелія від Матвія, 16 розділ, ми будемо читати з 5-го вірша. «І переправившись на другий бік, учні його забули взяти хліби. А Ісус же сказав їм, дивіться, стережіться закваски фарисейської та садукейської. Вони ж розмірковували між собою, говорячи, це тому, що ми не взяли хліби. І помітивши це, Ісус їм сказав, що розмірковуєте між собою, маловірні, що не взяли хліби? Ще й досі не розумієте та не пам'ятаєте про 5 хлібів для 5 тисяч і скільки кошиків ви набрали? Ані про ті 7 хлібів для 4 тисяч і скільки кошиків ви набрали? Як ви не розумієте, що не про хліби я казав вам? Стережіться закваски фарисейської та садукейської». І тоді вони зрозуміли, що він сказав стерегтися не хлібної закваски, а вчення фарисейського і садукейського. Пам'ятаєте контекст цієї історії, коли Христос через те, що безліч народу, він був там на півночі, в 10-ті місці, в Капернаумі, і через те, що дуже багато людей до нього приходило, дуже багато людей приносили, щоб він зціляв, щоб молився, з ним буквально натовпи ходили, Христос часто переправлявся на інший берег Галілейського чи Генісарецького озера, щоб там проводити час своїми учнями. Ось був один такий момент, коли він поплив на той берег, люди дізналися, що він там, вони обійшли це озеро, вже там зустріли Христа. Він навчав їх довго, і написано, що він жалився над ними, тому що наставав вечір, вони були з ним, додому далеко, вони голодні. Він нагодував їх. Нагодував їх буквально декількома рибинами, нагодував 5 тисяч народу. Проходить зовсім недовгий час, історія повторюється, практично ідентично. Була дещо інша кількість хлібів, вже було 7 хлібів і написано декілька рибин, і було 4 тисячі народу. І ось після цього приходять до нього фарисеї, і написано, спокушуючи, випробовуючи його, задають йому запитання, вони кажуть, а покажи нам знамення з неба. І ось Христос, відповідаючи фарисеям, каже їм, лицеміри, ви хочете знамення з неба? Ви дивитесь на небо і ви розумієте, що якщо небо червоне, або якщо сонце таке чи інше, завтра буде добра погода. Якщо небо червоне, похмуре, завтра буде дощ. Ви це розумієте, але ознак часу зрозуміти не можете. Христос їм казав, що не буде вам дано іншого знамення, крім знамення пророка Йони. І назвавши їх лицемірами, докоривши їм, Христос відійшов. Відійшов, знов сів в човен своїми учнями. І ось сталася та історія. Це один з багатьох епізодів життя учителя і учнів. Життя, яке учителем було використано в повній мірі для того, щоб в кожній ситуації дати їм урок. Щоб в кожній ситуації навчити і наставити їх. І ось учні, йдучи в човен з Христом, забули взяти хліби. І ось вони пливуть по цьому озеру, перепливають, перебираються на інший бік, і Христос починає вчити їх. Ось після тої розмови з фарисеями, Христос їм каже, стережіться закваски фарисейської. Стережіться, інший переклад каже, розчини фарисейської. Учні не зрозуміли. Вони думали про те, що вони забули хліби. І думали, як виправити ситуацію.
Буквально після цього, як вони самі розносили 5 хлібів для 5000 народу, 4 хліба для 7 хлібів для 4000 народу. Буквально після цього вони переживають, що на них, на 12-13 чоловік, не взяли хліба. Хто скаже, стережіться закваски фарисейської. Ми знаємо, що закваска – це дріжджі. Закваска, іншими словами, нашою мовою – це є дріжджі. І в Біблії часто зустрічається ось цей термін. В Біблії часто говорять про дріжджі, про закваску, про розчину. Ми знаємо, що коли даний був закон ізраїльському народу, закон передбачав жертвоприношення. І була хлібна жертва, яка передбачала, що вона має бути прісною, без закваски, без дріжджів. Були жертви, які передбачалися бути з дріжджами. Заквашеною хлібиною мала бути жертва. Ми знаємо, що закваска, вона Біблію, Біблія асоціюється не тільки з поганим, а й з добрим. Христос сам казав, до чого прирівняє Царство Небесне? До розчини, до закваски, яку жінка кладе на 3 міри муки. Апостол Павло в своїх посланнях закваску прирівнює до нашого життя, до навернення. Життя, яке було з закваскою гріха, і життя в опрісноках, Пасха, прісна, Ісус Христос. Життя до навернення і життя після. Дріжджі, вони бувають різні. Я думаю, що нам відомо, що є хлібні дріжджі, правда, з яких роблять випічку. Є пивні дріжджі, є медичні дріжджі. Навіть чайний гриб, який, я думаю, в багатьох з нас колись вдома був чи є, це так само дріжджі. Але є закваска, є дріжджі, про які ви не прочитаєте ні в одній енциклопедії, ні в одному довіднику. Це дріжджі фарисейські, про які говорить Біблія. Христос, про яких застерігав, закваска фарисейська. Що ж це за дріжджі такі фарисейські? Від чого насправді застерігав Христос? Тому що Він не просто їх повчав, Він їх застерігав, Він казав, дивіться, стережіться. Це було попередження, це було застереження. Часткову відповідь ми знаходимо в 11-му, в 12-му віршах, які ми читали. Як ви не розумієте, що я не про хліб вам казав, стережіться розчини або закваски фарисейської? Тоді зрозуміли вони, що не казав він стерегтися їм розчини хлібної, а науки фарисейської і садукейської. В чому ж полягає ось ця небезпека фарисейської науки? Адже фарисеї були вчителями, вони були тими, хто вчив народ слідувати за Богом. Вони були тими, хто вчив народ закону, вони були тими, хто був поставлений перед народом, щоб дбати про духовний стан народу. І Христос каже, їхньої науки, тих, хто має вас вчити, стережіться. Чому? В іншому місці, в іншій Євангелії, євангелист Лука, він описує подібну ситуацію. Коли Христос застерігав ось від цієї закваски, від цих фарисейських дріжджів, і застерігаючи про цю закваску, Христос їм сказав, це Луки 12 розділ, перший вірш, стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство. Стережіться розчини закваски, ось цих фарисейських дріжджів, які є лицемірством. Застерігаючи учнів від розчини фарисейської, Христос насправді застерігав їх не від чого іншого, як від лицемірства. Ось визначення, яке дав лицемірству сам Христос. Ось визначення, яке дає лицемірству Біблія. Це не просто гріх, це не просто порок, це не просто погана якість характеру, ні. Біблія каже, що лицемірство – це є закваска. Лицемірство – це є розчина, лицемірство – це є дріжджі. Ось в чому справжня небезпека лицемірства. Христос багаторазово застерігав своїх учнів. Не будьте, як ті лицеміри. Коли молитесь, каже, не будьте, як ті лицеміри, які моляться на показ. Коли поститесь, не будьте, як ті лицеміри,
Каже, коли робите милостиню, він знову ж таки каже, не будьте як ті лицеміри. Лицемірство – це не просто гріх. Це не просто недостаток, це є закваска і це є біблійне визначення. А що собою насправді являє закваска? Що собою насправді являє ось ця розчина? З точки зору біології, закваска або дріжджі – це всього лиш одноклітинні гриби. Вони мають особливість в певних умовах, в певному середовищі, вони здатні дуже швидко розмножуватись і бродити. З точки зору духовного, духовної точки зору, закваска – це є те, щось те маленьке, що може дуже швидко заполонити собою все. І Біблія говорить про лицемірство, як про закваску, як про розчину, тому що воно може бути, початися з дуже маленького, але дуже швидко заполонити собою все. Дуже швидко заквасити собою все. І там, де воно попадає, воно квасить все. Мала розчина квасить все тісто, так говорить Слово Боже. В ті часи не було можливості піти в магазин і купити пачку львівських дріжджів. Тому кожен раз, коли заквашували тісто, частинку цього тіста залишали, кислого тіста. Його тримали в воді до наступного разу. І коли наступний раз щось випікали, випікали хліб, замішували тісто, замішували воду з мукою. І щоб оце тісто, скільки б його не було, зробити кислим, заквасити, туди кидали ось цю маленьку частинку збереженого тіста. І ось ця маленька закваска, вона квасила все тісто. І так цей процес продовжувався. Закваска – це те, що, потрапивши в певне середовище, дуже швидко заповнює собою все. Я думаю, що, дивлячись на наше життя, от аналізуючи наше життя, ми прийдемо до висновку, що коли ми говоримо про лицемірство, звичайно, є певні речі, які ми, ну, безобідні, які ми можемо зробити. Є певні поступки, які не будуть мати якихось певних наслідків. Але якщо ось ця закваска, ця розчина, вона буде в нас, Слово Боже застерігає, Христос застерігає про те, що розчина, вона заквашує все тісто. Христос сказав, будьте як діти. Чому він казав, будьте як діти? Тому що діти, вони безпосередні, вони говорять те, що думають. Ми дорослі, ми вже комбінуємо. Ми дорослі, ми вже трошечки дещо аналізуємо, ми вже думаємо, правильно сказати, як сказати, коли сказати, кому сказати. Коли питали дітей недільної школи, що їм найбільше запам'яталося? Ну, звичайно, вчителям хочеться почути якісь високі духовні речі, вчили про Біблію, про Ісуса Христа, щоб пасторам стидно не було. Але діти сказали те, що сказали, тому що насправді їм запам'яталося саме це. Коли ми питаємо дорослих, дорослі вже думають, ага, ну я ж в церкві, то ж треба, ну, задумались, тому що треба щось правильно сказати. Я думаю, що кожен з нас, ми десь неодноразово переживали ту ситуацію, коли ми... Ну, про людину в її відсутності можемо сказати дещо більше, ніж в її присутності. Ну, якщо взяти таку класичну, напевно, ситуацію поганого начальника, правда? Поза очі ми готові цього начальника нижче плінтуса, в асфальт, зрівняти з чим тільки можна зрівняти, сказати все, що думаємо. Але коли ми зустрічаємо його на коридорі, ми покірно опускаємо очі, кажемо «добрий день», тому що переживаємо за роботу. А з колегами ми про нього іншої думки. Ви знаєте, здатність гріха, вона є в тому, і здатність от лицемірства, як закваски, вона є в тому, що поступово, крок за кроком, відсувається межа дозволеного. Якщо ми дозволяємо собі десь злицемірити в якійсь абсолютно безобідній ситуації, в якійсь абсолютно ситуації, яка нам здається буде без наслідків, якщо ми дозволяємо собі злицемірити там, де нам здається, ну, це нічого не варте абсолютно, крок за кроком, ось ця межа дозволеного, вона буде відсуватися, тому що Слово Боже каже, це є закваска, і вона буде квасити все тіло. Закваска фарисейська – це надто серйозно.
фарисейські дріжджі – це надто серйозно, тому що Христос, він попереджав і застерігав. Євангелія від Матвія, 23 розділі, ми читаємо слова Христа. «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, і тих, хто хоче війти, увійти не пускаєте». Лицеміри, вони не можуть війти в Царство Небесне. І це серйозно. Христос сказав: «О змії, о роди гадючі, як ви втечете від засуду до гієни?» Лицеміри не можуть уникнути пекла. І це є надто серйозно. Чи не занадто це жорстоко? Здавалося б, якісь безобідні речі мають такі серйозні наслідки. Я думаю, що відповідь ми можемо знайти тоді, коли ми зрозуміємо, що лицемірство, те, що ми приміряємо до свого лиця, да, буквально навіть в українській мові лицемірство, це міряти чиєсь лице. Те, що ми робимо, це лише зовнішнє. На лиці воно лише відображається, але починається воно в серці. Лицемірство – це не те, що на лиці – це результат, це плід. Це зовнішнє, це видиме, але починається воно глибоко, глибоко в серці. І якщо не було справжнього щирого покаяння, якщо не було справжнього щирого розкаяння перед Богом, якщо не було щирого жалю за свій гріх, якщо не було щирого прийняття жертви Ісуса Христа, Його крові спасаючої, там не може бути і прощення. Якщо не було щирого покаяння, не було прощення. Якщо не було прощення, не було переміни серця, не було переміни життя. Тому те, що виходить назовні, те, що виходить на лице, воно йде з серця. І це є надто серйозно. Там, де не було лицемірства в покаянні, там і не повинно бути місця лицемірству вслідування за Христом. Там, де початок дороги був щирим, там, де початок дороги був без лицемірства, там і продовження ось цього шляху повинно бути щирим. Тому кожен раз, коли ми дозволяємо собі десь допустити лицемірство в своєму житті, здавалося б, в ситуації, яка нічого не варта, пам'ятаємо, все починається звідси. Все починається з серця. І це є закваска, це не просто гріх, це є розчина, яка буде рости. Це є закваска, яка буде заквашувати все тіло. Що робити? Напевно, це запитання, яке сьогодні найважливіше є для нас. Що робити, щоб уникати лицемірства? Що робити, щоб не бути лицеміром? Декілька простих порад, які дає нам Слово Боже. Поради, які стосуються всіх аспектів нашого життя, навіть там, де нам здається, що це абсолютно безпечно, абсолютно безобідно. Перше, це найкраще, що ми можемо робити, це наслідувати Ісуса Христа. Це, напевно, те, дозвольте сказати, лицемірство, яке дозволене Біблією. Це єдине правильне лицемірство, це переображення в образ Ісуса Христа. Ми співаємо пісню: «В дивному озері Генісарецькому, в чистій кристальній воді». І далі співаємо: «Чом невиразно він так відбивається, як відбивався тоді?» Слово Боже закликає нас переображатися в образ Ісуса Христа. Ось приклад для наслідування. Ось приклад для того, щоб жити так, говорити так, робити так, поступати так, як поступав Ісус Христос. Ось ідеал. Ось те, до чого варто прагнути. Апостол Павло до Галатів писав: «Діти мої, я знову для вас терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється в вас». Чим переображення в образ Ісуса Христа відрізняється від лицемірства? Тим, що переображення – це є перевтілення, яке починається з серця.
Переображення в образ Ісуса Христа – це є перевтілення, яке починається з серця. З відродженого серця, спрощеного серця, серця умитого кров'ю Ісуса Христа. І що ми хочемо? Не лицемірити, а жити так, як хоче цього від нас Христос. В наших словах, в наших ділах, в наших поступках. Слово Боже закликає нас переображатися в образ Його. І починається це з відродженого серця. Ще одна порада, біблійна порада для нас. Якщо ми не хочемо лицемірити, Слово Боже каже, не робіть нічого, як в нас в народі кажуть, про людське око. Не робіть нічого про людське око, не робіть нічого так, аби догодити людям, не робіть нічого, щоб просто задаючи запитанням, а що люди скажуть. Кожного разу, коли Христос дорікав фарисеїв в лицемірстві, Він говорив про причину такої поведінки. І кожного разу Він говорив одне й те саме, щоби показати себе перед людьми. Чому вони моляться на показ? Щоби бачили їх люди. Чому вони постяться сумними обличчями? Щоби бачили їх люди. Чому вони дають десятину, навіть кмину з трави, з м'яти? Щоби бачили їх люди. Справді важливим є не те, що скажуть про нас люди, а те, що думає про нас Бог. Насправді важливим критерієм є не те, що люди скажуть, а що думає про мене Бог. Це не означає, що нам не потрібно дбати про хорошу репутацію серед людей, але це означає, що в першу чергу ми повинні догодити нашому Господу. Ви знаєте, це настільки в нашому буденному житті пересікається абсолютно всьому, що ми робимо, що ми часом навіть цього не зауважуємо. Чому ми робимо чи не робимо ті чи певні речі? А що люди скажуть? А що сусіди подумають? А як на мене подивляться? А як відреагують? Знаєте, навіть от в такому аспекті нашого церковного життя, як наші пожертви. Я це десь пережив в своєму житті. Є люди, які от звикли, це добра звичка, жертвувати постійно. От коли кожен раз ми є на служінні, ми щось мусимо покласти в шапку. Це добра звичка. Але я пережив два різних мотиви. Один мотив – це, що скажуть люди, бо так треба. Якщо я запланував сьогодні покласти 100 гривень, то я знаю, що я був два рази на служінні, я поділю по 50. 50 покладу зранку, 50 вечором. Ну, бо як, піде вечором біля мене шапка, а що люди скажуть? Це є мотив? Мотив. Є такі, які щиро вірять, що не приходь з порожніми руками, треба з даром прийти перед Боже лице. Ну, це мотив, хороший мотив. Здавалося б, одна і та сама дія, але причина різна, мотив різний. Що скажуть люди? Що подумає Бог? Апостол Павло до Колосян в третьому розділі писав так: «І все, що тільки чините, робіть від душі, не мов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете нагороду в спадщину, бо служите ви Господеві Христові». Якщо ми не хочемо лицемірити, ми повинні завжди пам'ятати, ми ходимо перед Богом, ми служимо Христові і робимо те, що робимо, не заради того, щоб люди добре сказали, не заради того, щоб люди поганого не подумали, але ще ради того, щоб догодити нашому Господу. Ще ради того, щоб догодити тому, хто життя своє віддав за нас. Ще одна порада, яку дає нам Слово Боже, вона є в тому, щоб поступати так, як ми говоримо. Щоб не бути лицеміром, щоб не підпадати ось під цю категорію, яку Бог осуджує і осуджує дуже жорстоко. Ми повинні робити так, як ми говоримо. Ми всі навчені правильних речей. Ми всі навчені правильних слів. Ми знаємо, як каже Біблія. Ми часто це проголошуємо. Ми декларуємо правильні речі. Але якщо наше життя розходиться з тим, що ми говоримо, Слово Боже каже, це є лицемірство. Про фарисеїв Христос сказав дуже жорстокі слова. Коли він, маючи дискусію з фарисеями,
Був народ, були учні, відбулася розмова. Христос каже, Матвія в 23 розділі ми читаємо ці слова, Христос каже, усе, що вони кажуть вам, робіть і виконуйте. Та зазвичай їхнім не робіть. Бо говорять вони, та не роблять того. Що можна сказати гіршого, важчого про вчителя народу, про духовного авторитета, як не те, що сказав Христос? Те, що вони вас вчать, робіть, тому що добре вчать. Виконуйте, правильні речі вони говорять. Не робіть лише того, що вони роблять, тому що живуть не так, як навчають. Якщо ми хочемо поступати нелицемірно, наші діла не повинні розходитися з нашими словами. Те, що ми проголошуємо, те, що ми знаємо правильні речі, біблійні речі, хороші речі, те, що ми знаємо істину, це є добре, але це є лише частина справи. Те, що ми проголошуємо правильні речі, те, що ми повчаємо правильних речей, це є добре, але це ще не вся справа. Хто скаже, Біблія каже, роби так, як поступай так, як ти говориш. Роби так, як ти кажеш. І не буде лицемірства в тобі. Просто проголошувати правильні речі, цього недостатньо. Ще одна порада, яку дає нам Слово Боже, якщо ми не хочемо підпасти от під цю категорію лицемірних людей, Слово Боже вчить нас не осуджувати інших. Не осуджувати інших. Коли ми піддаємо осуду інших людей, братів, сестер, є велика небезпека. І ця небезпека, знаєте, в чому? Вона є в тому, що ми навіть, можливо, десь не усвідомлюючи того, можемо бути самі винуваті в тому, в чому ми осуджуємо когось. Ми можемо самі, навіть десь того не зауважуючи, поступати так само, як поступає брат, якого ми осуджуємо в його поступку. Хто сказав, не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відмірюють і вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш? Колоду ж у власному оці не чуєш. Або як ти скажеш до брата свого, дай вийму я за скалку з ока твого, коли колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата. Тут варто сказати, що осуджувати гріх і осуджувати поступок – це не одне і те ж саме. Осуджувати гріх і осуджувати брата, який згрішив – це не одне і те саме. Слово Боже каже, якщо брат твій впав, що потрібно робити? Сказати. Говорити з ним про це. Апостол Павло писав неодноразово про такі ситуації і говорив про те, що в таких ситуаціях потрібно молитися, підтримати, підняти, стати в проломі за брата. Це не означає удобрити його поступок, це не означає удобрити гріх. Осуджувати гріх і осуджувати того, хто зрішив, це не одне і те саме. І Слово Боже закликає нас не осуджувати інших. За тих, хто вступився, за тих, хто впав, потрібно молитися, потрібно стояти перед лицем Господнім. Потрібно дбати, потрібно підняти, потрібно підставити руку допомоги. Осудивши гріх, але подбавши про того, хто згрішив. І Слово Боже каже, не суди. Не суди, тому що сам можеш бути засуджений. Тому що ті речі, про кого, в яких ми когось можемо осуджувати, вони самі нами неосвідомленими можуть бути і в нашому житті. І остання порада для нас. Якщо ми хочемо жити щирим життям, життям нелицемірним, у всіх аспектах цього життя, у всіх проявах життя нашого, ми повинні дивитися тільки на Христа. Ми повинні дивитися тільки на Христа. Дуже легко лицемірство виправдати тим, що всі кругом лицемірять. Ну, це десь така річ, яка... Ми якщо захочемо, ми в кожному можемо знайти щось нещире, правда?
Кожен з вас може знайти в мені щось нещире. Я, якщо захочу, я можу сісти і знайти в кожному з вас, кого я знаю, щось нещире. І дуже легко лицемірство власне виправдати лицемірством чиїмось. Слово Боже закликає нас дивитися тільки на Христа. Він ідеал, Він зразок. Не брат, не сестра, а Ісус Христос, який за нас пролив свою кров. Тоді не буде спокуси, тоді не буде, а ось Він так само. Якось читав історію про, розповідала дружина відомого благовісника Біллі Грема, Рут, розповідала про те, як під час його організаційних отих компаній, які вони мали в країнах нехристиянських, до неї прийшов лист, написав її студент, він був індусом, і написав їй такі слова, що я дуже хотів би повірити вам, але я не знайшов ще ні одного християнина, який би був щирим. Ви знаєте, Бог десь дав мудрості цій жінці знайти правильні слова, і вона відписала йому дуже коротко. А ми не проповідуємо християн, ми проповідуємо Христа. Друзі, брати і сестри, Христос, Христос, Він є той, кого нам варто наслідувати. Христос і тільки Христос, Він не той, на кого нам варто рівнятися. Тому що Він помер за нас, Він пролив за нас свою кров. Не брат, не сестра. Ми всі можемо спотикатися, ми всі можемо согрішати, ми всі можемо падати. Але Христос є той, на кого повинен бути звернений наш зір. Христос є той, на кого ми повинні рівняти власне життя. Христос є той, перед ким ми в кінці кінців дамо відповідь. І відповідь дасть кожен за себе. Відповідь дасть кожен за своє життя. Там ми не скажемо, ти знаєш, от брат мій біля мене лицемірив, ну і я мав спокусу в цьому. Тому що кожен перед Христом дасть відповідь за власне життя. Підводячи підсумок того, про що ми говорили, декілька коротких тез для нас. Пам'ятаємо, що лицемірство – це є закваска. Це не просто гріх, це не просто порок. Це є закваска, це є дріжджі. А закваска, Слово Боже каже, маленька квасить все тісто. Лицемірство, воно проявляється лише на лиці, а починається воно глибоко в серці. Тому якщо нам здається, що ну, те, що ми трошечки злукавили, воно без наслідків буде, воно пройде, воно безобідне, пам'ятаємо, воно почалося в серці. Воно не тут, тут воно лише проявилося, але в серці воно почалося. Тому нам варто дбати про серце. Про серце. Христос, говорячи фарисеям, казав, добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано. Оці люди устами шанують мене, а серце їхнє далеко від мене. Слово Боже каже, понад все, що тільки бережеться, бережи своє серце. Дбаймо про чистоту сердець наших. Тому що навіть саме безобідне лицемірство чи лукавство, воно починається звітом. І пам'ятаємо, що лицемірство – це є надто серйозно. Це є надто серйозно, щоб нехтувати. Христос попереджав про кінець лицемірів і визначив цей кінець дуже чітко. 24-й розділ Івана від Матвія, де вже описані події, коли учні питали Христа про ознаки кінця світу, коли Він говорив їм про ці ознаки. Він їм розповів таку притчу, історію про раба, пан якого відійшов і залишив його наглядати над його працівниками. Каже, якщо раб добре доглядав, пан прийде і похвалить. Але якщо раб лінивий був, не давав їсти працівникам, пан прийде і жорстоко покарає його. І Христос резюмує це так. І він по половині розітне його і визначить долю йому з лицемірами. Буде там плач і скрежет зубів. Нехай Господь допоможе нам і благословить нас як церкву, як сім'ю. Де ми живемо, де між нами є стосунки. І стосунки вони, як і в сім'ї, не завжди є самі найкращі. Пам'ятати, які б обставини в нашому житті не були, ми повинні завжди дивитися в серце. І коли ми говоримо, коли ми діємо, коли ми щось робимо, коли ми щось проголошуємо, говорити те, що є від серця. Або промовчати.
Дбати про чистоту власного серця. Дбати про те, що ми говоримо, як ми говоримо. Дбати про те, щоб бути безпосередніми, як діти, щирими, як діти. Щоб не було лукавства в нас. Тому що це є закваска, це є дріжджі. Дріжджі фарисейські, які, почавши з маленького, можуть заквасити все. Нехай збереже нас від цього Господь. Нехай дасть нам сили і мудрості, любові і терпіння. І пам'ятати, що наш зразок – це Він. Дивитись на Нього, черпати сил від Нього, наслідувати Його, преображатися в образ Його святий. Амінь. Помолимось.